якщо ми хочемо громадські слухань, у нас завершується час. А ми домовилися з вами. Дійсно, 14 років, будучи учнем обласного ліцею, я побачив цю людину, я вперше почув слова націоналізм, патріотизм, Україна. А мої батьки з Дражненського району, нікого не секрет, що ця територія довгий час була під Радянським Союзом, і патріотичного виховання не було. Я бачив традиції, але я не знав, що це може бути обов'язково певну ідеологію. Зоя Олександрівна вела мене дійсно по життю. Я писав першу наукову роботу у них в просвіті і формувався. Тому те все, що зі мною сталося, Зоя Олександрівна, це треба вам дякувати. Є держава, яка є світська, є традиція народу, яка є православна, я це чудово і прекрасно розумію. Є мої особисті наукові погляди, мої особисті, я маю право писати статті наукові з цього приводу. Але є стандарти освіти, які я повинен виконувати і буду їх виконувати. А бачите, хто є традиції, що склались в місті Хмельницькому по взаємодії з громадською організацією. Тому взаємодія з просвітою як була, так буде. Взаємодія з церковними структурами по спільному вихованню молоді як була, так і буде. Я не є релігійний фанатик. Релігія для мене не є ознакою професійної. Почули, пане Романе, почули. Це Зоя Олександрівна благословила. Дякую, Зоя Олександрівна. Вона і руководитель православ'яна на викладання у прикордонну академію. Так, Зоя Олександрівна?